Бажаю здоров'я. 8 грудня, п'ятниця. Як завжди, у нас огляд бойових дій на Бахмутському напрямку за тиждень. І почнемо ми, як завжди, з Орехово-Василівки. На Орехово-Василівці у нас за тиждень без змін, але бої там точаться, а саме, я так скажу, це дуелі артилерії. Піхота з їх сторони не наступає там, то така ситуація. То, що нижче у нас по мапі, це у нас вже там такі важкі бої йдуть і не так все гарно. По Богданівці ворог має дуже суттєвий успіх. Він дійшов практично до самої Богданівки, він як фронтально до неї дійшов, так і він обходить її зліва і справа. Но то, що він фронтально на неї наступав буквально 2 дні тому, Збройні Сили України відбили їх і відкинули від Богданівки. Але там йдуть дуже жорсткі бої, бо вони кинули туди практично все, що у них є. Все вони використовують, і БПЛА, і ракети, РСЗВ, все крім важкої техніки. Піхоти у них вистачає і дуже багато. І там, я вам скажу, от на Богданівці зараз дуже-дуже пекельно. Але вдалося стабілізувати ситуацію після того, як відкинули. Ворог вже 24 години, він ні на метр не зміг пройти вже далі. Тобто пробуємо та працюємо над тим, щоб стабілізувати саме на Богданівці бойові дії. Далі у нас район Хромово. Саме Хромово також ворог не захватив повністю. Частина Хромова під нашим контролем. Біля Хромова у нього був успіх на, може, метрів 100. Це десь північніше від Хромова, там у нього був успіх за тиждень. Але декілька днів там вже руху ніякого немає у нашу сторону, але бої постійно йдуть. Далі у нас мінус в районі Іванівського. Там ворог ще трошки пройшов, але застопорився і далі він вже не проходить. По Курдюмівці у нас без змін за тиждень ворог нікуди не пройшов. Хочу сказати, що ми в обороні, то ми теж нікуди і не проходимо так. Далі по Андріївці. По Андріївці теж ворог нікуди не пройшов. Він як був за залізничною колією, так він там і залишився. Бої там теж йдуть дуже сильні, вони питаються все пройти за залізничну колію, але їм ніяк не вдається. Ну і не вдасться, хочу вам сказати. І у нас друга точка, там де дуже щільні бої. Перша це Богданівка, де дуже щільно все, і друга це Кліщівка. По Кліщівці, що у нас за тиждень сталося? Ворог з північної сторони Кліщівки, там є рух буквально там на 50 метрів, там небагато. Але у нас був успіх перед Кліщівкою, там я казав, що ставки, і ворог пройшов за ставок, і вони впритул наблизились до всіх ставків зі своєї сторони. То 93-я бригада відбила свої старі позиції, вибила ворога, то за ставками зараз нікого немає, і перед ставками теж їх вибили. То наша артилерія дуже вправно працює. Хочу сказати, що учора був такий день, що саме на Кліщівку у них були такі волни нападу. То у 4 ранку вони проходили приблизно десь від 20 до 30 чоловік. Вони з 4 ранку і до 8 ранку ми їх гатили. То на
8 годину ранку, один тільки вцілілий, йшов по полю. До речі, я покажу ці відео, там квадрокоптер це знімав з нічним баченням. Ну, таке, якість не дуже, але буде видно, де орки були, і як вони тікали, і як їх накривала наша арта. Я це викладу у свій телеграм-канал Motolife.ua, то підпишіться на канал Motolife.ua, бо я туди викладаю саме такі відео, де є ураження ворога, щоб YouTube не заблокував це відео. Також, крім того, що вони зранку йшли, ми їх розбомбили, а вони ще і днем пішли. Ну, там було дві групи десь по 10 чоловік, і, ну що хочу вам сказати, всіх ми роздовбали. Зараз у нас дуже точна зброя, ну вже по 1+1 вже показали, що у 93-й бригаді з'явились паладіни. Так, у нас є паладіни, які стріляють натовськими снарядами, 155-й калібр, б'ють дуже точно. Навіть хочу сказати, що перший снаряд, коли летить, він влучає кудись. Далі вже комп'ютер робить розрахунок, і вже другий снаряд просто ложиться чітко у ціль. То завдяки новим технологіям та новітній зброї, до речі, дякую закордонним партнерам за те, що нам даєте таку зброю, то ми вже працюємо. У мене вже давно є відео про Паладін, як вона працює. Коли дозволять, я тоді опублікую це відео. Дуже цікаво, ви подивитесь, як вона стріляє, як вона заряджається, що вона з себе представляє, ця пушка. То хочу сказати, на відрізку те, що контролює 93-я бригада, ми все контролюємо, і у нас там залізобетонна оборона стоїть, і ми ворога не пропускаємо. Так, зараз холодна погода, але мінус, багнюка підмерзла, і ворог може йти вже не так, як по багнюці, бо там поля. І йому легше трошки, але якщо він доходить там якусь посадку, то там вже окопатись нереально, бо замерзло все. А поки він буде ще окопуватись, ми його накриємо касетками та уламковими снарядами. То ми продовжуємо працювати, і я вам хочу сказати, у нас є всі шанси на перемогу, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ, а Путін – гандон.